Змагання з волейболу у залік обласної спартакіади серед чоловічих команд закладів вищої освіти 1-2 рівнів акредитації вчора стартували в обласному центрі. У спортивній залі Сумського коледжу харчової промисловості боротьбу за медалі турніру взяли 3 сумські команди, 2 команди міста Ромни та по одній з Лебедина, Путивлю і Шостки. На змаганнях побував Олександр Качанов. Обласні змагання з волейболу серед коледжів 1-2 рівня акредитації. Зустрічаються, приїхали сюди на змагання 8 команд, розбиті на 2 підгрупи. В кожній підгрупі по 4 команди. Вони зіграють по колу. І фінальні ігри будуть грати 1-4 місце з зачетом гри, яка була в команді в групі. І стикові ігри будуть 5-8 місце. Відкривали турнір команди Сумського будівельного коледжу та Лебединського педагогічного коледжу. У першій партії матчу лебединці поступили сумчанам з рахунком 26-28. У другій партії сумчани святкували перемогу з рахунком 25-15. Вони ж і виграли перший матч турніру з рахунком 2-0. В другій партії були дещо допущені помилки зі сторони зв'язуючих гравців і дещо підвела психологічна підготовка гравців. За рахунок того, що ми вчасно згуртувалися і почали грати на всі свої показники, які були у нас на тренуваннях. Обласні змагання з волейболу серед закладів вищої освіти 1-2 рівня акредитації триватимуть 3 дні. Переможець та призери визначаться в середу 26 лютого. Олександр Качанов, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.